В ефірі рубрика «Актуально». Спочатку про ювілейний вечір, який відбувся в столиці України, місті Києві. 10 лютого у Києві відбувся ювілейний вечір з нагоди 200-річчя від дня народження Євгена Гребінки. Захід проходив за сприяння громадського оргкомітету з підготовки та відзначення 200-річчя від дня народження Гребінки, Національної спілки письменників України та фонду Миколи Томенка «Рідна країна». Дійство проходило в Київському міському будинку вчителя, що має свою унікальну історію. Про це та про постать Євгена Гребінки в літературному процесі, про його сучасність та непоціноване значення підкреслювали в інтерв'ю організатори свята, поети, письменники, діячі освіти та культури України. Ви знаєте, працювати у цьому приміщенні, у цьому закладі – це висока честь. Тому що наш будинок має два статуси – це пам'ятка історії і пам'ятка архітектури. 5 жовтня 2012 року наш будинок буде відмічати свій столітній ювілей. Тому що далекому, ще в 11-му році, на освяченій землі було закладено приміщення колишньої народної аудиторії. Будувався цей будинок як будинок саме для вчителів, для громадськості, як народна аудиторія. І ви пам'ятаєте, після сумнівних подій, пов'язаних із вбивством Столипіна, будинок було перейменовано – педагогічний музей імені Цесаревича Олексія. І від самого початку і до сьогоднішнього дня цей будинок зберігає своє перше призначення, тому що він завжди був як будинок для вчителя, будинок для громадськості, будинок для всіх, народна аудиторія. Тому що лише за статистикою сьогодні в нашому будинку за рік відбувається понад 1000 заходів. І відвідують їх понад 200 тисяч освітян, учнівської, студентської молоді і громадськості міста. У нас працює понад 30 клубів лекторів-семінарів. І ми маємо за честь приймати в себе народних заслужених артистів України. Ми маємо за честь проводити в нашому будинку ювілеї шкіл, творчий портрет вчителя, фестиваль творчості вчительської. Заходи проводяться дуже багато. І, звичайно, проводяться вони за участю перших осіб держави, за участю відомих письменників. І от сьогодні, наприклад, ми запрошуємо всіх відвідати дуже гарний захід, тому що 200-річчя славетного вашого земляка, а також гордості нашої української письменності Євгена Гребінки. Це дуже гарний захід. І от ви сьогодні побачите, зможете прямо так зануритися ту атмосферу, якою живе наш будинок учителя. Я Віктор Женченко, письменник. Працюю зараз в апараті Верховної Ради. Я поет і земляк Євгена Гребінки. За освітою оперний та камерний співак. І мені багато, кілька разів приходилося зустрічатися з цікавою ситуацією відомої на весь світ пісні «Очі чорні». Але дивно, що і при Радянському Союзі, і вже після не всі знали, що ці безсмертні слова з великим, як вам сказати, такою динамікою і красою, з якою написані ці слова, мабуть, рідко хто міг написати слова до цієї пісні. Очевидно, вони були написані, а потім вже написали мелодії. І колись мені відкрили очі не в Україні, і не в Радянському Союзі, а я випадково з делегації попав в Париж, Францію. І в знаменитому ресторані «Максим» раптом виходить та, що веде вечір, мистецький бік цього вечора, цього симпатичного, в основному там росіяни, українці, слов'яни ходять в цей ресторан «Максим», він в центрі Парижа. І вона об'являє, а зараз такий-то проспіває пісню на слова Євгена Гребінки «Очі чорні».
І я тоді після концерту розшукав ту дівчину, кажу, як? Оці слова написані, так, оці слова, а я ж багато разів співав і в Казахстані, і в Узбекистані, і по всій Росії, і по всій Україні, за рубежем. Очі чорні, одна із входила в мій репертуар співацький, я як оперний і камерний співак, не міг не співати таку красиву пісню, яка завжди розгойдувала будь-яку аудиторію. І жінки, і чоловіки любили і люблять цю пісню. Вона більше схожа пісня-романс. Так, десь присмаком романтики, циганства, такої красивої, романтичної, романтичного характеру ця пісня, яка нікому, ні сивому, ні молодому, молодого не може не зачепити, не взбунтувати душу після цієї пісні. Я вдячний своєму землякові. Я знаю, що він іще на його слова покладено кілька таких пісень, які стали перлинами у виконавській долі. І просто люди часто співають, ні, не можна нелюба любити. Це тепер ми знаємо, що це слова знаменитого Євгена Гребінки, мого дорогого земляка, відомого земляка. І, як вам сказати, постать, про яку ще будуть довго і довго писати, він як вулкан, і щоразу тільки торкаюся його долі, то те, то інше вилітає з такою свіжістю, з такою якоюсь, як вам сказати, романтичністю. Рідко знайдеш таку постать з Полтавщини, родом з Полтавщини. А ви знаєте, що сказав Євген Гребінка про Полтавську губернію? Знаєте, да? Що у світі нічого кращого нема. Я в цьому переконався, знаєте коли? Вже 1954 року, коли отам у вас у Гребінці, разом з моїм незабутнім другом Василем Симоненком, вийшли з якоїсь дрезини і йшли пішки до його села, аж туди за Лубни. Отоді вже я побачив, що є на світі Гребінка. Але я, перечитавши дуже уважно Гребінку, я ще раз полюбив цей край, полюбив ще більше Гребінку. Я, не забудьте, тут у Києві у мене така посада. Я за сектором пропаганди книги найбільшої публічної бібліотеки імені Лесі Українки. 138 публічних бібліотек. Отже, те, що ви несете щодня, я несу тут, у Києві. Зрозуміло. Євген Гребінка в вашому житті. Я, власне, вважаю, що Гребінка ще, якби ми йому ще таку цінку не дали, ще ми його не поцінували як слід. Правда, Микола Данилович? Прийде час. Я говорю про це навіть з професорою Київського університету, що вони зациклились на двох піснях. Так. Очі чорні, пам'ятаю, що молодушка була. А оточення Гребінки. А його дружба не тільки з Шевченко, а з Пушкіном. Він же Полтаву переспівав. А як він переспівав, треба ще дослідити. От чого ж Пушкін так закохано дивився на нього. Коротше кажучи, постать надзвичайно цікава. От услід за вашим великим полтавцем Миколою Васильовичем Гоголем треба цю постать нести у світи. Не тільки по Україні, а й далі України. Євген Гребінка – це та постать в історії української літератури, і не тільки української літератури, в історії суспільства, яка сьогодні до певної міри і недооцінена, і недоосмислена, тому що із шкільних програм виноситься стійка уява про те, що Гребінка – байкар і крапка. Хоча насправді він був письменником широкого творчого діапазону, широких художницьких зацікавлень, людина, яка свого часу мала вплив на тодішнє українське і російське суспільство. Якщо почитати його прозові речі, роман Чайковський, його повісті, ми побачимо, що це висококультурна, високоосвічена людина, що ця людина може характеризуватися такими поняттями такого високого гатунку, як
як мислитель, не просто фіксатор подій, явищ тогочасного суспільного життя. Відомо, що Гребінка брав участь у викупі Шевченка з Кріпацької неволі, що він благоговів перед ним. Згадуючи той самий роман Чайковський, до кожного розділу цього роману Гребінка брав епіграфом рядки із безсмертної поезії Шевченка. Ну і якщо говорити про його життєву долю, то вона на прикрість дуже коротка, і я собі тільки уявляю, скільки міг би зробити для України цей чоловік. Я ще хотів сказати про його величезну україноцентричність. В тих творах, навіть які писані російською мовою, Гребінка – це до глибини своєї душі – це українець. І українець не в такому розумінні, що от він співчутливий до українського питання, а українець за своєю глибокою натурою. Він не був революціонером-демократом, як за радянщини могли б його назвати, але те, що Україна присутня у його житті, що вона є його цією провідною зорею, то це факт. Подивіться його, скажімо, полтавські повісті, подивіться його і його публіцистичні статті і відгуки про творчість Григорія Квітка-Основ'яненка і про театральне життя в провінції. Подивіться його публіцистичні речі на злобу тодішнього дня. Це Україна там аж бринить, Україна там присутня в кожному його слові, в кожному рядку. Ювілейний вечір відкрив виступ співголови громадського оргкомітету з підготовки та відзначення 200-річчя від дня народження Євгена Гребінки заступника голови Верховної Ради України Миколи Томенка. Присутні вітали виступи голови спілки письменників України нашого земляка Віктора Баранова, професора Київського національного університету імені Тараса Шевченка, дослідниці творчості письменника Людмили Задорожньої, яка високо оцінила багатющий доробок Гребінки, зазначивши, що він стоїть в рівень з творчою спадщиною Гоголя. Байки Євгена Гребінки прочитали заслужений артист України Гребінківець Василь Обручов та ведучий програми, заслужений діяч мистецтв України, письменник Василь Довжик. Промовці зазначали важливість громадської діяльності Євгена Павловича, який, власне, допоміг відбутися Кобзареві. Делегація Гребінківського району привітала щирим словом учасників свята, з яким звернулися до столичної інтелігенції, поціновуючи в слова Гребінки заступник міського голови Володимир Зінченко та начальник відділу культури і туризму райдержадміністрації Надія Бутенко. Надзвичайно сподобався вишуканій публіці прекрасний виступ переможця районного конкурсу читців творів Гребінки, старшокласниці міської гімназії Наталії Чечель, яка прочитала уривок з твору «Так собі до земляків». Наталю, до речі, проводжали шквалом аплодисментів і чи не єдину викликали на біс. Солістка Національного заслуженого академічного народного хору імені Григорія Вірьовки Оксана Ільченко майстерно виконала романс на слова Гребінки «Помню я ще молодушкою була». Також інструментальний квартет награв мелодію всесвітньо відомого романсу «Чорні очі». На слова Гребінки написано не один музичний твір. Порадував віночком українських пісень український народний хор Київського національного університету культури і мистецтв імені Станіслава Павлюченка, художній керівник та головний диригент Олена Скопцова. По завершенні вечора спілкуємося з головою районної ради Валерієм Зінченком та співголовою громадського оргкомітету з підготовки та відзначення 200-річчя від дня народження Євгена Гребінки заступником голови Верховної Ради України Миколою Томенком. Коли була ухвалена постанова Верховної Ради про відзначення 200-річчя Євгена Гребінки, ми домовилися, що громадськість, національна спілка письменників, відомі поети, письменники, громадські діячі, фонд «Мій рідна країна» об'єднаємо зусилля, щоб паралельно вибудувати систему такої просвітницької роботи, передовсім не на лише на батьківщині Євгена Гребінки, а головне в столиці України, в Києві, оскільки в Києві зазвичай багато дат і часом не завжди знаходиться час і можливість у влади їх відзначувати. І от ми визначили, що ми проведемо два важливі заходи.
заходи для того, щоб передовсім молоді люди, ті люди, які менше поціновують і знають українську літературу, для себе відкрили, чи відродили, чи згадали творчість і життя Євгена Гробінки. Ми домовилися на Радіо Ера, вже тиждень йде такий просвітницький проєкт. Так народжувалася українська література, де відомі народні артисти, громадські діячі зачитують фрагменти відомих творів Євгена Гробінки. Ми вважаємо, що для дуже багатьох людей, які мимохід десь проїжджають в автомобілях, слухають на Радіо Ера твори Євгена Гробінки. І, звісно, річ, дуже важливо було в Києві провести такий ювілейний захід. Ми довго радились, вирішили, що, звичайно, це мусить бути будинку вчителя, бо це старий український парламент. Тут Центральна Рада засідала, тут засідали керівники Української Народної Республіки, які мріяли, що буде українська держава, яка базуватиметься на наших традиціях. І тому ми домовилися, що тут проведемо відповідний ювілейний вечір, де би не лише ті люди, які поціновують творчість Євгена Гробінка, а ті люди, які менше знають, а потім журналісти, які про це напишуть, поінформують інших людей, які ще менше знають. Тому що насправді, якщо говорити про 19 століття, то я думаю, що, напевне, три людини започаткували таке нове дихання для української історії, української культури, української традиції. І два з них – полтавчанини, один – черкащанин, це Іван Котлярович, Іван Гробінка і Тарас Шевченко. Ну, Гробінка феноменальний тим, що він, як би сказали, сучасною мовою, якби так просував, допомагав Тарасу Шевченку, бо він був старший, авторитетніший в Петербурзі, коли приїхав Тарас Шевченко. І він один з тих, хто допоміг стати вільною людиною Шевченко, і один з тих, хто допоміг першому Кобзарю в 1940 році вийти в Петербурзі. Тому я думаю, це надзвичайно важливо. І я, до речі, в рамках громадських заходів нашого фонду «Рідна країна» ми не залишаємо цей ювілей, тому що ми буквально за тиждень будемо презентувати факсимільне відтворення альбому Тараса Шевченка 1945 року і будемо проводити заходи в Київській, Черкаській, Полтавській області і хочемо приєднати до цього і Полтавщину, тому що Шевченко на прохання Гробінки спільно мандрували Україною, зустрічалися з українськими інтелектуалами, громадськими діячами, бізнесменами, і готували їх вкладати в українську культуру. Тому я думаю, що от напередодні Дня народження Шевченка, от ця пара Гребінка-Шевченко ще буде тою темою, якою ми будемо далі просувати і пропагандувати. Тому що якщо ми не будемо вшановувати наших справжніх героїв, надзвичайно важко буде пошановувати і гордитися Україною сьогодні. Тому я радію, що Київ сьогодні громадський відзначив Євгена Гробінку, і думаю, що такі наші зусилля призведуть до того, що ну, ще якісь там кілька десятків, сотень тисяч згадають не лише шкільну програму, де є твори Гробінка, а трошки ширше подивляться на цього чоловіка, який був дійсно тою людиною, з якого народжувалася українська література. Так, дійсно, він був видатний письменник, поет, байкар, але був видатний громадський діяч. І йому дуже прекрасно підходить звернення до Броді, Євген Гробінка, так? Так, я думаю, що це дійсно так, тому що сьогодні от така громадська сподвижницька робота, якою він займався, надзвичайно важлива, тому що маємо дуже багато людей, які могли би проінвестувати якісь цікаві громадські культурні проекти. Я завжди привожу приклад таких, як Іван Гробінка, от коли апелюю до багатьох своїх колег в парламенті, що, може, вони менше знають історію культуру, але могли б війти в українську історію культури, аби проінвестували якісь проекти такого сподвижницького українського плану. Тому я думаю, що і оця частина громадської роботи є надзвичайно важлива, бо пізніше, після Гребінки чи когось іншого з відомих класиків 19 століття, я думаю, що Франко найкраще висловився. Він сказав, що біда України полягає в тому, що патріотів багато, робітників мало. От якби цей наш патріотизм, який ми щоденно демонструємо, його інвестувати в конкретні речі, і тоді б оця сума патріотичної щоденної роботи дала би результат. От Гробінка був щоденним патріотом українським, і якщо ми оцю ідеологію перекинемо на 21 століття, я думаю, тоді зможемо досягнути тих результатів, про які мріємо. При загальному великому позитиві, скажіть, будь ласка, от у вас, як у організатора, ну і глядача сьогоднішнього дійства, є певні такі от зауваження?
скажіть? Ну, звичайно, я хотів би, щоб було більше молодих людей. От я дивився на аудиторію, і дуже багатьох людей я знаю. Це люди, які дуже багато зробили для української культури. І сьогодні наша велика проблема, і ми шукаємо як механізм, як перекинути цей місточок між тими людьми, які 70-х, 80-х роках, 60-х боролися за українську мову, історію, літературу. Як би сьогодні інвестувати в 21 століття для того, щоб ці цінності українські не залишали байдужими молодих людей. Але от я трошки таким смутком дивився на тих людей, які прийшли, але потім настрій має покращитися, бо коли завершав наш вечір хор, де більшість молодих людей, і я думаю, що це було таке, значить, поєднання старшого середнього покоління з молодим поколінням, тому що лише в такому об'єднанні різних поколінь можемо утримати українські цінності нашої держави. Тому це якби таке зауваження до нашого заходу під кінець, воно нівелювалося тим, що все-таки маємо і молодих людей, які не забувають українську історію і культуру, які її пропагують. А Гребінки, були прекрасні слова і прекрасні твори, «Казак на чужбіні», і «Ні, мамо, не можна не любити», так хотілося їх почути. І слова дійсно прекрасно грали його, так сказати, романс. Славетний, знаменитий «Чорні очі», але слів ми не почули. Теж якось хотілося би це почути сьогодні. Думаю, не одним днем, не одним днем завершуємо це все. Да, ми знайшли таку варіант музичної версії, але я думаю, що, до речі, це є проблема, тому що якщо ви дивитеся російські канали, то вони позиціонують «Чорні» як циганський роман, значить, так, який так, народний. І тому нам треба багато зробити, щоб ще повернути Гребінку не тільки в Україні, а й світовій культурі. Але думаю, одним заходом це не робимо, тому розпочинаємо. Правда, 200-річчя не завершено. Завершується цим роком, маємо щонайменше майже цілий рік, і будемо сподіватися, що цей рік в тому числі пройде під егідою не там політичної боротьби чи виборів, а під егідою таких ювілеїв, як ювілей Гребінки, до речі, в цьому році і 100 років Малишка, і дуже багатьох, 190 Сковородиєва, ваші земляки. Тому краще, щоб Україна була під сонмом, так мити, під егідою таких класиків, а не політично протистояння. Зрозуміло, що це дуже важливо в плані для популяризації Євгена Гребінки і в Україні. Хотілося ще більш масштабних кроків на державному рівні для того, щоб нашого земляка краще знали. Але це зробити треба комплексно, дуже багато. І от я сьогодні просив Микола Томенка для зробити все можливе для академічного видання творів Євгена Гребінки, яких фактично не видавало з початку 80-х років. Зрозуміло, що це для нас, земляків, дуже важливо. Але вдячні організаторам за те, що зібрали нас тут і все-таки і в Києві почули слово Євгена.